Друзі, усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Дивна річ. Коли ти чуєш пораду і коли ти цією порадою вже скористалась. Про це сьогодні буде наше відео. Всім гарного дня! Так, я зараз іду на манікюр до Олічки. Там повинна була 1 вересня я йти, але там в неї були якісь свої плани, тому вона вже ввечері зателефонувала і перенесла на сьогодні. Тому йду сьогодні. Оце йду, як завжди, запізнююсь. Але не можу вам не показати. У нас так гарно ці кущі підстригли. Тут ніколи кущі не стригли, а це якось так гарно. І я йду по отакій вишиванці, своїй, начебто вишиванці, як ми так гармонійно єднаємося. Та ну це вже таке, знаєте, про що думаю, про те і кажу. Дуже подобається, знаєш, коли ти йдеш містом, там бачиш троянди, квітнуть, там кущики підстригають так під якусь форму. Там місто прибирається. Якось, знаєте, так круто, класно. І це ті речі, які нас очолюють кожного дня. А ми якось таку всю концентрацію беремо на щось інше. Тому, так, давайте зараз на манікюр, бо я з вами можу балакати безкінечно. А людини затримувати не хочеться. Але ж знаєте, коли ти йдеш і якась думка тобі прийшла, то думаю, ладно, потім зараз бігаю, потім скажу. А ні, потім я вже про це забуду. А я ж на своєму каналі показую моє життя і мої думки. І коли є думка, зразу дістала телефон і з вами ділюся. Боже, вересень на вулиці, вони траву косять. Ну, ви розумієте, про що я кажу? Клас. Так, і ще щось. Жіночку. Там жіночка прибирає, то вона так застіснялася, я в сторонку відійшла. Так, окуляри сьогодні взяла, бо тоді не взяла. І на сонці воно роздражалося. О! Підемо осінь з вами подивимось. Ось така у нас уже осінь. Бачите? Листя потроху вже жовтіє. Так, ладно, жовтіє, не жовтіє, Таня. А зайцю там траву косять. Чого воно до мене оце пристало? Зайці траву косять. Ну що, прибирається місто наше. Красота. Йолочки. Так, все добре, йолочки. В тебе свій шлях, іди ним. Боже, тут якийсь стереозвук іде. Там траву косять, а я йду. І там ще косять траву. Так, ладно. Кожен займається, і там ще косять он траву. Я думаю, що такий за стереозвук? А? Зрозуміло. Хтось по своїх справах іде, хтось на лавочці відпочиває. Оця жінщина, привіт! Так, я вже майже прийшла на манікюр. Ладно, хотіла щось сказати, ляпнуть. Ні, не буду. Це буде секрет. Трішки пізніше скажу. Але ж настрій класний і все буде добре.
Обов'язково. Клас. Я думала, тут уже петуні. Це біля нашого Прометея. Привет. Я думала, вони вже все. А ні, ще квітнуть. Це я зупинилася, дивлюсь, хочу вам показати. У нас перед початком війни були, зняли крест. Зняли, бо він, ну, на все свій час. Вічного нічого не буває і потрібно було його ремонтувати. Там щось таке було. Зараз уже поставили. І він сяє. І все добре, і все буде добре. Обов'язково. Ви знаєте, я так люблю прогулюватися вулицями історичної частини нашого міста. Зробила манікюр, дивіться. Якийсь отакий. Ні, це не поворозочки вона викладала, це лак такий. Він так лягає. Чогось такого яскравого захотілося. Тому якось так. Так. Вулиці історичні вулиці. Раніше тут було зовсім інше життя, да? Інші люди жили. Людей нема, вулиці є, будинки є, життя продовжується. Так. Яке в нас небо, подивіться. О, красота. Ви знаєте, ось іду і дуже хочеться, щоб в мене сьогодні був такий уютний влог. Хочеться показувати щось таке. Мотивашку на те, що все буде добре, а все добре і так є, і воно є, а іноді ми його не помічаємо. Ось я йду, і раніше тут були дуже красиві троянди, такі гарні, а зараз острочка, подивіться, яка краса. Гляньте, вона біла, а з таким голубим. Оце ізюмінка. От в кожного з нас є така своя якась ізюмінка. І на перший погляд, начебто, ну, квітка і квітка, що тут такого? А ти починаєш придивлятися, а в неї там свої якісь такі класні речі є. Так, зараз підемо до Тараса Григоровича Шевченка. Усьо, астра яка теж. Ну, я через клумбу пригати не буду, щоб ближче показати. Ой, троянди. Троянди ще цвітуть, квітнуть. Красота. Пташки співають. Ну що, привіт, Тарас Григорович Шевченка. А ти знаєш, що зараз на твої вірші наші популярні артисти записують пісні? А я чула, і я не думала, що це на ваші, Тарас Григорович Шевченка, вірші складена така пісня гарна. Тут у нас петуні вже ціле літо. Я думала, їх немає. Думала, та все. А ні, зараз вересень вже.
А петунії тут як тут. Чи вони їх чимось підкормлюють, чи я не знаю. Так, я оце зараз іду і думаю, треба прийти додому і вже сумку поміняти. Оту лавандову свою. Треба речі перекласти. Не знаю, я така якась клава, що постійно я до якоїсь речі як прикиплю. І з мене її потрібно стягнути. Але ж уже осінь і хочеться вже так. І ще не чорної сумочки, але ж... Трошки вже не такої яркої. Киця побігла. Привіт, кицюня, ти куди? Мяу, привіт! Ти начебто як на тигра схожа. У мене нема що тобі дати. Хоч ходи із собою ковбасу. Носив сумки. Ну, не знаю, на вулицях старого міста така своя якась атмосфера. Не так, як в сучасному місті зараз йду додому. І так проходить мій вихідний. Це, знаєте, зараз в мене сьогодні таке відео, що бачу, те і показую. І от це моє таке хобі, коли ти бачиш якийсь фрагмент життя, і ти підставляєш щось таке гарненьке, і на фоні цього гарненького ти спостерігаєш за життям. Хтось іде по своїх справах, хтось літає тут. Привіт! Поїхав, комусь дуже кудись потрібно. Коротше, що бачу сьогодні, то і вам показую. А це тому, що у нас вихідний, берізка. Погладити трошки. Знаєте, коли ти торкаєшся живого дерева, такі якісь класні теплі почуття. Я не бачу себе через екран, тут сонечко сліпе, не знаю, що тут видно. Але ж це так класно. Так. Ну, не завжди ж ми будемо щось там готувати, вимивати. Іноді потрібен час і для себе. І ось така у нас сьогодні з вами прогулянка містом. Поки йду з манікюра. Боже, ну сьогодні таке яскраве сонечко і таке прекрасне небо. Дай Бог, щоб воно було мирним. Дай Боже. І саме таке, що мені дуже подобається, ідеш будиночок і чорнобривці. І знаєте, і чим ти ближче вже підходиш до центру міста, тим вже більше двіжняк такий йде. А там якось так спокійно, класно. Та я ж кажу, зовсім інша атмосфера. Ну ось, про
що я вам і казала. Центр міста. О, ремонтують якийсь магазинчик, плітку кладуть. А як же? А ось на вітрині стоять два таких костюмчика. Такі прикольні. Від вітрини відсвічує дуже. Ну, класні. І такий фасончик, і такий. А, тут капюшонка є. А тут такий, як піджачок. Під резиночку. Прикольні. Так, ладно, йдемо далі. Іду, що бачу, то і показую. А що я вам сказала, коли йшла? Уютний осінній влог? Ні! Затишний осінній влог. І купила собі морозиво. Гармонія Полтава. Треба іноді себе палувати. Угу.